Бориспільській загальноосвітній школі номер 3 відбувся фестиваль учнівської творчості «Дивосвіт-2015», присвячений тисячоліттю міста. Цей захід для школи є доброю традицією, яку щороку шанують своєю творчістю і вчителі, і діти. Сьогодні у нашій школі справжнє свято – свято творчих, обдарованих талановитих дітей. На це свято зібралися діти, які весь рік творили, які брали участь у всіх творчих конкурсах шкільного, міського і обласного рівнів і мають певні результати, досить високі результати. Щорічно в нашому закладі проводиться фестиваль «Дивосвіт». Це свято обдарованих дітей. Мені дуже приємно, що заснувала це свято Тамара Миколаївна Швачко, заступник директора з виховної роботи нашого навчального закладу. І сьогодні вона склала дуже гарний сценарій і провела це свято на високому рівні. Ми намагаємося, щоб наші діти були творчими, талановитими, творили, майстрували, навчалися і були найкращими творчими особистостями, були найкращими учнями нашої школи, були найкращими дітьми своїх батьків, щоб ними пишалися і в родині, і у школі, і у місті, і у всій нашій рідній країні, яка зветься Україною. Бориспіль багатий на таланти. Учні школи номер 3 встигають не лише досягати успіхів у навчанні, а й розвивають свої таланти. На заході лунали пісні про Бориспіль, звучали вірші Шевченка, виконувались гімнастичні номери та демонструвалось вправне володіння музичними інструментами. Я вперше на такому заході і я дуже вражена. Мені дуже сподобався цей захід, тому що таке свято доцільно проводити і взагалі такі традиції слід започатковувати і підтримувати, тому що в нашому житті, взагалі в нашій країні слід творчих дітей взагалі підтримувати і гордитися цими дітьми, тому що це наше майбутнє. І як я вже говорила, що творчість – це завжди позитив, це позитивні емоції. А коли є багато позитиву, багато хороших емоцій, то тоді з'являється бажання жити, творити і творити щось дуже хороше і дуже приємне. І тому я дуже дякую учасникам фестивалю, а також його організаторам за таке прекрасне свято. Підтримуючи розвиток дітей, створюємо щасливе майбутнє нашої держави. Депутат міської ради Юрій Локайчук активно підтримує школу номер 3. На заході він подякував дітям за їх творчість морозивом та зауважив, що кожна дитина, яка бере участь у різних змаганнях та вкладає свої зусилля, зрозуміла, що це цінується. Наше свято «Дивосвіт» проходить кожного року. І це гарна традиція. Ми самі створюємо традиції, правда ж? Сьогодні, наприклад, ще й день вишиванок. Це ж ми самі створили цю традицію кожного року святкувати, приходить вишиванка. Ще ж. В нашій третій школі своя традиція робити таке свято. Діти самі його створюють. Моє бажання, я за те, щоб кожна дитинка сьогодні отримала солодкий подарунок, за те, що вона створює свої традиції. Я вдячний всім дітям сьогодні, які виступають. Я пишаюся, що я тут депутат, і це моя третя школа. Фестиваль учнівської творчості «Дивосвіт-2015» є втіленням дитячого таланту, бажання розвиватись та прославляти рідне місто. Заради цього працюють учні та вчителі. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».